відіскоп. Дуже вчасний хід для Шахтаря. То, що на цьому всьому депресивному фоні загальноукраїнському Шахтаря, в принципі, теж доволі депресивному, бо гравці, мабуть, хочуть піти. Клуб грає не вдома, вдома твориться бозна що. А тут Бразилія, гарно, Фламенго, Крузейро, будь ласка. І з цієї точки зору, тобто вони хотіли вже давно, вони хотіли декілька років це зробити, і вдалося їм якраз в той момент, в момент якогось найнижчого такого падіння, витащитись кудись наверх. Це точно вигідно, то що клуб не платив взагалі за це турне. Це все турне оплачує компанія, яка йому його організувала. Відповідно, компанія збирає збори з білетів. Тому грали проти великих команд, що, в принципі, на користь, як Луческо хотів перед Баварією зіграти з топовими командами. Все якраз зійшлося. І бразильці більше побули вдома, хоча все одно запізнилися на збори Дуглас Коста з Бернардом. Але це вже якось не виглядає так драматично. Ну, там десь там не приїхав на два дні, щось там весілля в сусідньому місті. Це вже не те саме, що не прилетів і немає, невідомо, де він там. Тому, в принципі, одні плюси для Шахтаря. Єдине, що хотілося б, звісно, щоб ці плюси ще втілилися в результат якийсь на, ну, принаймні, пристойний проти Баварії. Якщо не перемогу, то хоча б якусь таку, щоб ми чекали до другого матча відповіді, що там трапиться. Відіскоп. Спортивне відео.